Компанія Samsung представила робота Bot Handy, що потенційно зможе допомагати у хатніх справах. Машина є мобільно-маніпуляційною системою, розпізнає об'єкти завдяки камері і штучному інтелекту. Робот здатний завантажувати посудомийку, збирати білизну, накривати на стіл, наливати вино і навіть приносити келих користувачеві. У компанії стверджують, що створили цього робота як додаткову пару рук в будь-якій частині дому, де це може знадобитися. Дата появи. Bot Handy. У продажу і скільки коштуватиме така новинка, поки що невідомо.